Доброго дня, мене звати Катерина Малашевська, я маю двох доньок, які зараз займаються дистанційно. Перший досвід дистанційних занять. Одна вчиться в школі, одна в дитячому садочку. Старшій доньці 8 років, тобто вона навчається в 3 класі. Вони вчаться в французькій спеціалізованій школі, у них все навчання проходить на французькій мові, і українська мова у них 3 на тиждень. А молодша донька, я їй дуже вдячна, вона дуже крута в цій ситуації. Може сидіти, гратися сама. Вона кайфує від того, що Соня весь час вдома, бо вона дуже любить проводити з нею час. І якщо у Соні там ще якісь уроки, вона може подивитись, що вона робить. По суті, кожен ранок ми сідаємо десь о 8:30 і ми працюємо до 11, поки не, ну, у них буде урок з вчителькою. І після цього ми робимо перерву, і ще десь з 2 до 5 ми закінчуємо. На самому початку ми робили тільки разом. А вже коли пройшло десь 3 тижні, вона почала щось робити сама. Але вона, коли робить сама, це просто довше, це може затягнутися до вечора. Коли я їй допомагаю, це швидше, бо вона не відволікається. Я зараз не працюю, але якщо б у мене була робота, то ми просто не справлялися. Тому що чоловік ще працює зараз, і в нього не стільки часу робити з нею домашню роботу. А найбільша проблема в тому, що вона не може це робити самостійно, що треба весь час їй допомагати, хоча б своєю присутністю. 8 років я вважаю, що дитина не готова займатися самостійно. По-перше, до вчительки в неї трошки інше ставлення, коли вчителька щось каже робити, і я це трошки по-іншому. Ми тільки почали працювати вдома, їй було дуже важко. Тому що повністю змінилося її оточення, і в якому вона звикла вчитися. А учитися тобі подобається із дому? Я хочу капельку отакую. Вона дуже сумує за друзями. Ми іноді дзвонимо її подругам, і вони граються там в WhatsApp чи в Zoom. Чому тобі хочеться в школу? Ну, я скучаю за своїми друзями і за учительницею. Нещодавно зробили так, щоб у нас було більше занять в Zoom'і, і це стало важче, тому що дитині дуже важко стільки часу дивитися на екран і концентруватися. І я бачу, коли у них зробили ще читання в Zoom'і. Мені здається, що їй легше читати самі, ніж читати в Zoom'і з усіма. Хоча вчителька просто, як вони читають, то вчителька задає їм питання, чи вони зрозуміли текст. Тобто, здається, це нібито більш ефективно, але для неї це важче, тому що, мені здається, дитині концентруватися стільки часу на екрані, це дуже важко. Дома легше, де? Да, ну Zoom – це саме власне. Почому? Тому що Zoom все время шуршит, вот так. І ти устаєш? Да, я не можу вже смотреть на екран. Може, ми зробимо тише просто і не буде так шуміти? Ну, все время так шуміть, навіть не сидиш. Ні, все равно ні разу ламаю руки. Думаю, що це дуже скучно. На все время смотреть на екран. Я не можу так довго смотреть на екран і слушати. Зараз повністю помінялася ситуація. Якщо раніше, коли вона ходила до школи, екранного часу в неї в будні дні не було, то зараз у неї кожен день вона, ну, в неї онлайн-уроки. Ми проти телефонів у дітей, і, ну, вона може подивитися мультфільми по телевізору, але це зазвичай не більше, ніж півгодини на день. А в будні дні вона взагалі не дивиться телевізор, ніякого екрану в неї немає. Їй дуже подобається музика, тому ми залишили ці уроки. З часом ми всі звикли, а вона зараз більше просить робити уроки з чоловіком, ніж зі мною, тому що це більше, ну, вона з ним робить це рідше, для неї це, вона змінює собі як картинку, мені здається, якщо в неї щось змінюється, їй легше робити.
коли бачиш всі ці поради онлайн, як креативно провести час своїми дітьми, як там завести, як зробити, я не знаю, там робота із залишків туалетного папіру, все це дуже класно, але у мене це тільки піднімає рівень стресу, тому що мені здається, що всі це роблять, а я ні. Я просто нехтую своїми дітьми. Але мені здається, що треба тільки заспокоїтись і проводити час, як вам зручно з своїми дітьми. Якщо ви любите готувати своїми, якщо вам все одно вам необхідно готувати, то готуйте з дітьми. Я не знаю, там ми завели собі маленький городик, і ми там працюємо на цьому городі. Здається, що так, коли ми весь час займаємо наших дітей, там тут намалюю, тут щось роби, тут давай щось зробимо ще, там якісь не знаю, поробки чи щось. А то ми просто забираємо в них свою якусь креативність. І мені здається, що трошки просто полежати, нічого не поробити там на траві чи десь там на дивані. Це теж для дітей дуже корисно. Happy birthday, Амалія! Дуже важливо приділяти якийсь час для себе, як кажуть, одягати маску спочатку на себе, потім на інших. Треба приділяти час собі теж. Я вчу німецьку. Я навіть в Фейсбуці, там є група «Домашнє дистанційне навчання», але спробувавши самі це робити, я зрозуміла на все життя, що це нам не підходить. Бо це, ну, для цього необхідна дуже серйозна організація і своя сила волі. І мені здається, що хтось із батьків повинен повністю приділяти свій час цьому, тому що дитина сама, ну, мені здається, навіть дорослій людині дуже важко займатися самостійно, а дитині ще тим паче. Хоча, мабуть, є діти, яким і сім'ї, в яких це можливо, але в нашій сім'ї це точно не працює. Я просто не розумію, чому у нас у вчителів і у лікарів найменше заробітні плати. У вчителів повинна бути така заробітна плата, щоб вона їх мотивувала працювати. Тому що на них лежить завдання виховання наступного покоління. І це настільки важливо, просто, бо можна вчити, знаєте, як це, я якось слухала TED-ток і порівнював вчитель навчання. Ти можеш вчити, а можеш просто відбувати свій час у школі і робити вигляд, що ти вчиш. Знаєте, і це дві різні речі. Він порівнював це з дієтами, як ти можеш сидіти на дієті, а ти втрачаєш вагу? Ні, але я сиджу на дієті. Так само з навчанням. Ти можеш вчити, а ти можеш просто відбувати свій час у школі. А за цю заробітну плату, просто, мені здається, навіть людина, яка дуже сильно мотивована, просто у людини є якісь базові потреби, які вона не може задовольнити, отримуючи таку заробітну плату. Вчитель повинен подорожувати, повинен бачити інший світ, в нього повинні бути кошти, щоб купувати якісь книги, якісь онлайн-навчання якесь, може якусь практику проходити за кордоном. В наших вчителях цієї можливості немає, тому що ми можемо від них вимагати?